У Коломиї почали латати дороги. Роблять це методом холодного асфальтування. Спеціальну суміш закупили у Білорусі. Для міста це новинка, кажуть у ратуші, та ще й не дешева. Тому почали шукати простіші аналоги. Вже сьогодні закупили машину схожого матеріалу в обласному автодорі. Суміш проекспериментують на додаткових дорогах та й визначаться, що вибирати. Описуючи стан українських доріг, пригадується словник Елочки Льодоєдки з відомого фільму «12 стільців». Жуть, мрак. А це про дороги. Кошмар. Ужасний. Страшний дорог. Ого. Критичний. Погані. Жахливий. Без слів, жах. Катастрофа. Але разом з тим, вже кілька днів поспіль на коломийських вулицях почали з'являтися ремонтні бригади. Дивуючи людей, робітники латають ями на дорогах, незважаючи на погоду. Виявляється, таки можна класти асфальт і при мінусовій температурі, та навіть просто засипаючи суміш у калюжу. Такий метод називається холодне асфальтування. Цей метод дозволяє робити, перемонтувати дорожнє покриття при мінус 15, мінус 20 градусів. Можна його класти і у воду, воно нічого не стоїться, але ми бачимо, погода нам допомагає, ми, слава Богу, і робимо тільки сухеньку погоду і у воду ми не кладемо. Холодний асфальт – це клейкий матеріал, який нагадує пластилін. Зберігається у герметичних мішках. Якщо їх не відкривати, то термін придатності асфальту не обмежений. При транспортуванні суміш може спресуватися, але так само легко розрівнюється, навіть ногами. Це саме той момент, який і дивує людей, коли ремонтники на дорозі десь розтоптують суміш чоботами. Єдина вимога до технології, його укладається не більше 5 сантиметрів. Якщо яма глибше, як 5, під низом насипається щебневу суміш, і зверху засипається, заробляється цим асфальтом. Тобто 4-5 сантиметрів. По тих всіх описах, по тих всіх технологіях він повинен стояти на рівні з звичайним асфальтом. У Коломиї холодне асфальтування особливо не практикували, розповідають у міській ратуші. Але далі відкладати ремонт вже неможливо, тому й вишукують нові методи. Розпочали латати магістральні вулиці. Почали ми зараз з магістральних вулиць міста, тобто вулиця Грушевського. Зараз перейшли на вулицю Мазепи, ми вже дійшли практично до... майже до Чемпіона, проходимо всю вулицю Мазепи, переходимо на вулицю Петльори, тобто магістральні вулиці міста Коломиї, де найбільше рух транспорту. Дуже важко було наперед чітко спланувати. Звичайно, що ми зробили дефектовку, вибрали найбільш небезпечні ділянки, навіть люди звертаються, чому ви от цю яму робите, а рядом не робите. Тому що та яма, яка ще має невелику глибину, вона не вимагає термінового ремонту. Звичайно, воно незручно для водіїв, але тим не менше, те, що зроблено навіть за ці два дні, до мене вже багато знайомих водіїв підходили, вони дякують за те, що все-таки там, де можна було просто створити аварійну ситуацію, зараз проїжджається без проблем. Михайло Білоус погоджується. Для Коломиї холодне асфальтування – технологія не з дешевих. Адже суміш завозять з Білорусі за ціною 2300 гривень за тонну. Поки що закупили 9 тонн. Проте такий ремонт зупиняє подальшу руйнацію дороги і дасть можливість втримати асфальт до літнього ремонту. Якщо це вчасно зимою зробити оцей ремонт невеликої ямки холодним асфальтом, воно запобігає дальнішому руйнуванню асфальту, і тоді ця ямка вона лишиться в такому самому розмірі. Якщо цього не зробити, яма відповідно стає в декілька разів, десятки разів більше, і тоді це просто вже перетворюється в жахіття, а не в дорогу. Простіший та дешевший аналог білоруського холодного асфальту почав виготовляти Івано-Франківський облавтодор, розповідає заступник. Зразок цього матеріалу пан Білус має на робочому столі. Наша суміш відчутно відрізняється і за виглядом, і за якістю. Наша комунальна служба вже закупила машину такого асфальту в автодору. Проведуть експеримент. Частину ям залатають білоруським, іншу – нашим асфальтом. Потім можна буде визначити, що вигідніше використовувати. Але я попередив, комунальне підприємство буде робити на другорядних дорогах. Тобто магістральні роботи ми робимо якісним асфальтом, а ці другорядні, найбільш проблемні, найбільші ями ми будемо заробляти цим. Як тільки температурний режим буде більше 10 градусів тепла, дороги почнуть ремонтувати звичайним гарячим асфальтом, каже чиновник.
Але зауважує, якщо у минулому році на ямковий ремонт з бюджету мали 2 мільйони гривень, то цього року поки що виділено тільки 500 тисяч.